Моя доповідь, вона трохи філософського характеру, насправді, на відміну від попередніх доповідей, тих, які будуть далі. Бо я спробую вам пояснити, що те, що ви знаєте про математику після травм шкільної освіти, воно не зовсім так. Так, то у вас є певні інші нюанси, от, які я покажу. Ну, спочатку спробую хоча. Отже, питання, на що вчити математику? На це питання, як і завжди, є дуже проста відповідь. Але ми не будемо шукати простих відповідей. Нам треба щось складне, знов-таки. Що ми маємо насправді? Ну, зі школи ви знаєте, що математика включає в себе геометрію і алгебру. Геометрія певним чином розглядає речі неперервні, та які ви можете побачити. А алгебра, вона в першу чергу розглядає числа. Чисел в природі не існує. Вони існують лише у нашій уяві. От, тобто це певний віртуальний об'єкт. Але дивовижно виходить, що все, що ми можемо помацати навкруги себе, його все можна виразити певними числами. Ну і далі ви починаєте їх досліджувати, як і ці молоді люди на презентації, маєте певний головний біль, потім у вас починається щось на кшталт такого, коли позначення однакові, а терміни різні, змісних різний. І це все, воно трошки затуманює інші дві складові математики, які насправді є, які насправді важливі, дуже важливі. Значить, перше – це логіка. Це вміння будувати достатньо довгі ланцюги, які кажуть, що якщо істинне це твердження, то буде істинним таким, а потім таким, а потім таким. І це дає вам можливість одержувати, знову-таки, нові істинні твердження, дізнавати щось, що ви не знали перед цим. А по-друге, ну, математика – це просто красиво. І ця естетика, яка лежить в основі нашого математичного сприйняття, вона насправді з філософської точки зору не зовсім зрозуміла. От Всесвіт, як це не дивно, він підкорюється математичним законам. Ви берете закони збереження з фізики, так? Закон збереження імпульсу, закон збереження енергії. Зберігається певне число. Фізичні процеси різноманітні, ви множите масу на швидкість, і це добуток зберігається. Де у Всесвіті лежить той величезний калькулятор, який обчислює, чому дорівнює цей добуток, і дивиться, щоб він був саме такий, щоб він не змінювався? Ну, невідомо, але практика показує, що воно працює. Працює саме таким чином. І ми починаємо працювати з математичними правилами, певним чином узагальнюючи нашу інтуїцію. Ну, тобто ми бачимо певні об'єкти, ми вміємо з ними працювати, ми описуємо певні закономірності, от. Але потім ми починаємо виходити за межі нашої інтуїції, за межі нашого розуміння. Але математика продовжує працювати, і вона дає вам якісь результати, які на початку будуть виглядати дивовижними, дивними, сумасшедшими. Так? Але воно починає працювати. Математичні закони, які ми одержуємо, вони, ну, так же так, особливість людської психіки, ми бажаємо, щоб вони були красивими. Так? Вони були простими і красивими. І ті закони, які вийшли простими і красивими, вони починають претендувати на певну універсальність. От тригонометрія. Її вигадали в давній Греції, давньому Єгипті. Для чого? Для того, щоб можна було кораблі по Середземному морю правильно орієнтувати. А зараз виявилося, що це математичні апарати синуси і косинуси, вони описують хвилі, вони описують маятники, вони описують коливальні рухи. Вон навіть можна спіритичні сеанси математично моделювати за рахунок цієї ж самої тригонометрії. От. Тобто закони, які були одержані з якихось міркувань суто практичних, вийшли на певний рівень абстракції, потім повертаються. І повертаються в інші розділи, в інші галузі, в інші сфери. І продовжують там працювати. Я наведу два приклади. Ситуації, коли математика починає передбачати дійсність, так би мовити. Коли вона виходить за межі, вийшла за межі нашого розуміння і надала вам нову
інформацію про Всесвіт. Значить, перший закон, ну, перший приклад – це закони Кеплера. Я їх тут не навів, тут лише ілюстрація другого закону. От Кеплер 20 років сидів у обсерваторії, спостерігав за зорями, спостерігав за планетами, обчислював, наводив ці розрахунки, зводив. І вивів три прості формули, які описують рух небесних тіл. Кеплер дійсно вважав, ну він був людина релігійна, він вважав, що Господь Бог існує, але він розмовляє з нами мовою математики. І відповідно, закони, які описують рух небесних тіл, повинні бути простими математичними законами. Він їх знайшов. І потім, відштовхуючись від законів Кеплера, Галілей і Ньютон доробили вже небесну механіку як складову сучасної фізики. От. Але пройшло, ну там, 100-150 років. Була знайдена планета Уран за орбітою Сатурна. За нею поспостерігали. І виявилось, що Уран не підкорюється законам Кеплера. Тобто є певні похибки. От. Ну і тут було два варіанти. Ну або закони несправедливі, треба шукати нові. Або закони справедливі, але ми просто чогось не бачимо. І от два математики наприкінці 18 століття, на початку, ні, наприкінці 18-го, так. Вони просто сіли за обрахунки. Вони припустили, що існує інша планета ще далі, ніж Уран. І вони почали, там, років 6 вони обчислювали, як повинна ця планета рухатись, яка в неї повинна бути маса, яка швидкість, яке обертання, щоб впливати на Уран таким чином, щоб внести ось цю похибку в його траєкторію. Вони це обчислили, вони прийшли до астрономів, сказали, а подивіться вон туди, там буде планета. Астрономи подивились не одразу, бо хто ж вірить цим математикам, але коли подивились, то там дійсно знайшли нову планету. І це був той самий Нептун. От. І наше розуміння сонячної системи, воно ще уточнилось. От. Це один з класичних прикладів відкриттів на кінчику пера. Тобто, коли ми маємо певну математику, з математики робить нам висновки про наш Всесвіт, і ці висновки виявляються справедливими. Але цікаво, скажімо, що коли такі ж похибки були знайдені, скажімо, в орбіті Меркурія, от, виявилося, що, ну, тобто, спробували так само зробити, припустили, що там є малесенька планета навколо Сонця, яка порушує Меркурій, але її не було. Тобто розрахунки не сходились, планету не знайшли, а потім виявилося, що там вже ньютонівська механіка поступається містом спеціальної теорії відносності, яка описує вже і такі нові факти. От. Другий приклад. Так, обережно, зараз будуть формули. Значить, закони Максвелла, от, про які ви, може, знаєте, може, дізнаєтесь ще, от їх чотири. Значить, що було? Це був початок 19 століття. Дуже бурхливо розвивалась фізика, досліджувалась електрика, досліджувалась магнетизм. Видатні діячі науки формулювали певні закони, які вони знайшли. От бачите, тут і Гаусс, тут і Фарадей, тут і Ампер. От, і Максвелл задався ідеєю створити певний математичний формалізм, який би описував всі явища, які отак спостерігалися, і були оформлені в певні закони. І цей формалізм йому вдалося зробити. І от, ну, зараз тут чітко, тому що у Максвелла це було 20 рівнянь від 20 змінних, дуже складних, громістких. Коли стало, ну, зрозуміло, яке значення мають ці закони, то фізики і математики доробили математичний апарат. І от завдяки Хевісайду, Герцу і Гіпсу ми маємо ось такі прості формулки. Але якщо уважно подивитись, ну, рівняння люблять, коли на них дивляться, так? То можна побачити, що тут є певна неув'язка. Тобто сформульовані таким чином закони, як було у Максвелла, вони дійсно описували всі фізичні явища, які були спостережувані до цього, усі закони, які були сформульовані до цього. Але вони математично не збігались. От четверте рівняння, яке емпірівський закон, от, воно дозволяло певне математичне перетворення, яке ліворуч робило нуль, а праворуч не нуль. А так не можна. Більш того, воно порушувало трохи симетрію. І Максвелл, виходячи суто з математичних ідей, з того, що повинно бути красиво, що якщо там константа, а там нуль, то навпаки повинно бути нуль і константа.
Що якщо в третьому рівнянні Е обчислюється через Б, то в четвертому Б повинно обчислюватись через Е. Він припустив, що четвертий закон треба модифікувати. І додав туди доданок, якому не було на той час жодного фізичного пояснення. Але він був переконаний, що це правильно, тому що все почало збігатись. Тобто всі рівняння з математичної точки зору почали працювати правильно. Лише з'явились так звані нові розв'язки, які не вкладались у голову тогочасним фізикам. І от інший відомий фізик Гельмгольц, він наказав своєму учню Генріху Герцу спростувати четвертий закон в формі Максвелла, тобто провести фізичні експерименти, які б показали, що це співвідношення невірне. Герц ці фізичні експерименти зробив і відкрив радіохвилі, які, власне, і були тим невідомим явищем, яке випливало з законів Максвелла, тим самим повністю їх підтвердивши. І тут, знов-таки, я зараз намагаюся свою емоцію передати, тому що це насправді дійсно дивовижно. Ми починаємо з нашої інтуїції. Так? Але інтуїція не дозволяє нам працювати з усім. Ми обмежені фізично. Але ми створюємо правила, за якими воно все описується. І далі просто слідуємо цим правилам. І навіть якщо ми одержимо дивовижні висновки, ми повинні сказати, що ці висновки мають певний сенс. От. Тому що математика, знов-таки, логіка каже нам, як будувати нові твердження. Але аксіоми математичні, вони не створюють нових об'єктів, вони прив'язані до об'єктів, які існують. І з аксіоматики Евкліда не випливає існування піраміди. Так? З аксіоматики теорії множин не випливає континуум. Знов-таки, є багато прикладів. Да, там термін «просте число» він не випливає з аксіоматики арифметики. От, математики, окрім того, щоб доводити те, що вам хочеться довести, є ще один напрям – це створення нового. Нові об'єкти, які, взагалі кажучи, можуть бути наслідками певних суто математичних правил, які ви застосовуєте і виходите за межі досяжного. Ви одержуєте істину, яка лежить за межами досяжного. Не завжди ця істина існує в природі, і це знов-таки відкрите питання. Але якщо ви будете коректно застосовувати математичні правила, то, можливо, ви створите щось настільки нове, що всі скажуть «Вау!». Дякую за увагу. Спасибо Сергею за то, что я понял, зачем мне нужна математика. Наконец-то. Сподіваюсь. Вот. К вам вопрос из чата. Как написать курсач по сопромату и не вызвать демона? Классичная відповідь. Берешь и пишешь. Вот. Дивіться. Латину використовуєте? Ні. Як ви демона викликаєте? Напишіть його латиною, все. Так. Пентаграми не малюйте. От. Второй вопрос. А их что? Два, да. Мы идем на повышение. А что может посоветовать преподаватель про сдачу зачетов, экзаменов и дедлайнов? Сподіваюсь, что это не мои первочки задают такое питання тут. Все дуже просто, насправді. У вас є болонська система. Вона, по-всякому в нас реалізована. В кожного викладача свої розуміння цієї системи, але ідея, закладена в неї, дуже проста. Ви повинні навчатись неперервно. У вас багато матеріалу, насправді. От. Цей матеріал незвичний. У багатьох людей, я математик, я більше на математику орієнтуюсь, так? Тобто, на мій взгляд, в сучасних школах України математику викладають недостатньо. От. І треба набігати і довчати її в інституті. От. Але якщо ви відкладете це на останній момент, нічого не буде. Ви просто не встигнете фізично. От. Як у вас нервові клітини починають відмирати не після 30 років, як Євген казав, а одразу просто від перенавантаження. От. Баланська система каже, що вам потрібно вчити потроху, але постійно. І ви будете постійно в тонусі. Якщо ви будете переміжати дисципліни, не сидите там 12 годин, ви вчите матан, а потім перемикаєтесь на англійську мову. Краще 2 години матан, 2 години англійська мова, 2 години в дотку. От. Так воно буде працювати. От. Тобто ви будете в постійному тонусі, ви будете постійно навантажувати себе. От. Знов таки, математика – це складно.
От. Ну, це треба розуміти, це складна розумова діяльність. Тому ви повинні себе навантажувати, щоб вона була простішою. Якось так. От. Дедлайни треба виконувати. Якщо ви не будете виконувати дедлайни, вас ніхто не буде любити. І це не стосується навчання, насправді. Це... Да. Ну ладно. От. Прийдеш ти на роботу, в тебе є проєкт з дедлайнами, ти такий, ну тут мені ще місяцьок. Нафіг, звільнено. От, повернути голоса, короче, так. Хорошо, спасибо за прекрасну лекцію.